Удмуртічі гуртиси, Сочик, Тодмотен. Чим трясо? Степаном Тодмотен, що збулися. Як ішло? Ношик, куди окрісис? Кажіки на щирим пиркать, кіне колди те мила в дуйос. Малпачко, мон сосидно, соси пумірки звал, муки тлащань. Малпачко тросес, які калкли, кажіки на сос, мені шоркапчик. Які сучко, сече колеси, троскес, обшоркалик, троскес балвещатис. Нож, мон троскес, тули, Бас, че коли осип, оді осис, буде сак, муртко лещ, система заведе, бачите сак, оді темен ба. Чим дир'я сос, кудок, яке кудок осис, ще і спустивнеч, киличкова, киличко син, ова, чапак, які калкли, со, оді осис, інтернет пир, пар за що ти зе, сос, ова, СГ скільшили. Сейник мон малпачко, Та уж рад у мой все злощень, та тим хоч куди кик пертем балйос, балова система. Окшори калик, ну експертіос. Експертіос, експертіосен одик, ще ми дум'янці, нож окшори адяміос, мукачі ми дум'янці. Манучки, вормішет з собою Анатолій Мурзін, угощ ноки ноки, кін, датче порічке. Тож трошкесно просто лише прийдем експертіоз. І муке тлащаємо тодичку, со адямі історіян, коли ну, кулин тун сикячке. І солен кшекена логіка, як ес, коли сколдите мене слава. Ценник експертіоз, со трошкес, що прийдем очковоз. Но, малпачко, мукет, кочекове вормізи, Собіре, що, яке кличівоз, яке вальмючош, сире кшекено рішення кутоми, кшеке сости уже кутона. Тун німичтис, Вера Мидвал, Сергій Максимова номінація з Луни Кулешуса, мон ні оди кулики не дуньє, що ти не кулего. Берло кіні. Со вильдето кил, он ще мен. Самий мене торпозов кільшіс, вильдето кил. Такий інноваційний кили з воштом по мене. Он буде ти кінцова ото фамілієс. Маркова Наталія. Маркова Наталія. Та їм соглаш, та коли він соглаш, він те, кажіке, калик, ожі комісія. Що він комісія, він інноваційний кил по мене, або є мен вильдиньо кил. Маїн у мой вильдето кил. Мирішік та тин, сече кил бачити мен, ін є тез глагол вильдини, обновлять. Собіре совичкал дитим вильдет, Швом соє вірануєве інновація шуса. Вильдет, вильдет колеші нікол дитимин, вильдето прилагательний кил, інноваційний. Швом вильдиньо, комісія та забур'є, інноваційний. Облачень уже кутинову онукать, нож швом вильдинь соколу, вникла інновація. Мощам він Вильдинь, інновація, поняття у виступа. Кшеки мон, нова платформа, яке вилючкон, улончори вилючкон, кшеки на, но, таїз вильдинь у виступа, що мон, вильдето, бедес, кшеки на пічі система, вильдет, вильдето. Ношик, калит бур'єм, та повна інноваційний, вильлико. Соленін є те зве, виль, собере вильлик, Вильлик новізна мукетчами, ну я що, нечто нове. Вильлико імеєш нечто нове, інноваційний латупакай, но вильлико пилен пачка тгеси, що валатунес. Вильлико, хоч мал пан луну багате, вильлико шеки кілбур, вильлик новізна пилич. Це не кмуним, інноваційний кілбур, дальшіс вильдето. Це не кмон. Татина Маркова Наталія. Це Велсов Саранськин.
Но вернула Марк, он кучим что-то сказал, уже я сказал. Да, кельтон.